Дніпро від скіфів до сьогодення. У місті провели чергову безкоштовну екскурсію парком Шевченка, який зберігає багато таємниць. До пішої прогулянки з гідом долучилися як дніпряни, так і гості міста. Охочих, кажуть організатори, як і в попередні рази, було багато. Як пройшла захоплива подорож Дніпром, розкажемо далі. У Дніпрі продовжують знайомити містян та гостей з парком Шевченка. Свіже повітря, цікаві розповіді. І все це абсолютно безкоштовно. Прийшла ближче познайомитися з історією міста, яке її прихистило, і Христина. Вона з родиною переїхала із Краматорська. Ми, на жаль, переселенці, і я вважаю, що дуже важливо дізнаватися про те місце, де ти зараз знаходишся, про її історію, як розпочиналася строїтельство города. Тобто, це дуже цікаво. Екскурсанти прогулялися містом від історичного музею Дмитра Яворницького до Монастирського острова. Як на машині часу перенеслись від скіфських часів, крізь Козацьку добу до часів російської окупації, часів Катерини ІІ. Я впевнена, що минуле сьогодення, воно дуже пов'язане, і треба знати свою історію. І щоб розуміти, що сьогодні відбувається ця війна, треба розуміти, звідки вона почалась? А вона почалась не в 22-му, навіть не в 14-му, а майже 900 років тому. Майже з початку війни проводжу такі волонтерські екскурсії і вже бачу знайомі лиця. І я рада, що я можу їм допомогти трошечки так адаптуватися, звикнути до нашого міста. Екскурсію організували Туристичний інформаційний центр Дніпра та Департамент парків та рекреації. А по завершенні прогулянки кожному учаснику подарували ще й невеличкі сувеніри на згадку. Зібрали ми досить багато і діток, і дорослих. Це така своєрідна терапія для наших містян, для наших тимчасово переміщених осіб. Окрім того, що ми отримуємо цікаву історію про наше місто, ми ще й отримуємо таку своєрідну терапію. Так? І ще, звісно, невеличкі подарунки для наших маленьких дніпрян, а також гостей міста. Всі з логотипом Дніпра. Це олівці, брелки, магніт, а також значок. Такі екскурсії, кажуть у міськраді, дуже запитувані. Охочих дуже багато. Тому вже планують наступні подорожі Дніпром для місцевих жителів та вимушених гостей. Будуть і надалі радувати та дивувати. Це вже третя екскурсія, яка присвячена парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Ще наступна екскурсія, четверта, за рахунком, буде проводитися у цьому парку. А вже потім, це така наша маленька таємниця, ми запросимо людей в інші парки з сквери, які не менш цікаві з історичної точки зору. За анонсами нових екскурсій слідкуйте на сайті Туристичного інформаційного центру Дніпра. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».